Українцям українське. Понад 3,5 тисяч книжок зібрали дніпряни для дітей, які зараз через війну за кордоном. Таку читальну акцію організували для того, аби малеча на чужині пам'ятала рідну мову. А ще за чтивом трішки відволікалась. Що несли дніпряни дітям та чи дісталися книги дорослим, дивіться в нашому сюжеті. Недаремно споконвіку книгу вважали найкращим подарунком, а якщо вона ще від важливих людей, то взагалі безцінним. Саме такі презенти для маленьких українців, які через війну опинилися за кордоном, підготували дніпряни. Свій пакунок книжечок принесла і Ольга. Це подарунки для вимушених переселенців. Дякую. Стопка книг у руках і щасливі обличчя дітей у думках. З таким настроєм пані Ольга долучилася до акції «Українцям українське». Відтак букшерити вирішила не тільки власні книги, а й нові. Я педагог, працюю поруч з бібліотекою, побачила про цю акцію, вирішила допомогти як таким самим, як ми, так і всім іншим дітям України. Десь, більше 10, може, ми принесли. Казки, оповідання та публіцистика – таку літературу несла не тільки пані Ольга, а ще й сотні інших дніпрян впродовж місяця. Усе для того, аби за кордоном діти не забували рідну мову. Одні приносили декілька книжок, а інші за один раз не заносили. Вони виходили і заносили ще книжки. На книги дніпряни не скупилися, кажуть у бібліотеці. Окрім вживаних, приносили і зовсім нові. Для самих маленьких дітей, для тих дітей, які, можливо, ще самі не вміють читати, а читають з батьками, їх було найбільше. Але були різні книжки, були книжки наших сучасних авторів, авторів-письменників, які пишуть для дорослих. Ось легенди про єдинорогів. І популярний казковий персонаж, але що про нього знаємо. Ось, бачите, є така книжка, я вважаю, що навіть дорослі можуть її прочитати. Аби там, за кордоном, отримувати гостинці було ще приємніше, разом з книгами передали й записки з теплими побажаннями. Приносили вчителі пакуночки, в пакуночках загорнуті чи перев'язані жовто-блакитними стрічками книжки. До них ще були прикріплені маленькі, коротенькі послання з побажаннями маленьких школярів, таким же школярам, які живуть деінде. Однак приносили видання, які читатимуть і дорослі. Загалом практично за місяць акції вдалося зібрати понад 3,5 тисячі книг. Частина з них вже відправилася на зустріч із новими власниками до Парижу і Гданська. Містянам в рамках акції було запропоновано поділитися україномовною літературою новою або вживаною. І виявилось, що багато було зацікавлених в цьому. І в цьому жесті відчувається не тільки турбота, а й бажання допомогти тим, хто зараз далеко. Офіційна акція відбувалася 24 жовтня по 8 листопада. Але ми побачили, що наші містяни несуть книги і несуть, і несуть. І ми сподіваємося, що акція буде продовжуватися і надалі, тому що є велика зацікавленість. Усе це чтиво відправлятимуть у центри переселенців за кордоном. Подарувати дітям книгу та радість навіть на відстані може кожен. На вас чекають у центральній бібліотеці міста. Дар'я Пшинша, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».